Ще за півгодини до початку заходу в залі вже не було місця. Гості почали збиратися завчасно, аби мати змогу опинитися у перших рядах та особисто поспілкуватися з відомим режисером. Про важливість зустрічі розповіла одна з організаторок заходу. Для нас велика честь проводити мероприятие такого рівня, тому що це показує, наскільки для України зараз важливо сплотити людей різних національностей і вообще показать, насколько сейчас большие возможности поломать вот этот весь старый советский устрой, который мешал всем людям жить. Сам режисер розмірковував не лише про кіно, а й про нинішню ситуацію в Україні. Каже, люди зараз мовчать, але це мовчання голосніше за будь-який крик. Вірить, що Україна зможе подолати всі негаразди, адже вже не раз українці доводили свою силу та гідність. Існування, принаймні, нашого народу, нашого з вами народу, свідчить про те, що імперії, які намагалися нас знищити, російська імперія, її немає, а ми з вами є. Відвідувачі заходу залишилися в захваті від зустрічі. Багато хто приходив сюди за порцією натхнення. Кажуть, надихають не лише надзвичайно талановиті стрічки режисера, а й його патріотизм та незламний дух. Впевнені, що саме завдяки таким митцям українське кіно буде стрімко розвиватися. То, що робить Ахтем, да, для українського кіно, це дуже класна річ, да, коли він привлекає іноземних акторів для того, щоб українське кіно знали во всьому світі. Він робить дуже правильно. І от благодаря таким, як він, я думаю, що українське кіно буде розвиватися. Протягом 2 годин мешканці Дніпра могли спілкуватися з режисером, слухати історії з його творчого життя та ставити йому запитання. Зустріч завершилася гучними оплесками, фотографуванням та купою питань до режисера, на які він відповідав навіть по закінченню заходу. Катерина Нічик, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».